Я думаю, ми дотиснемо, відповідне рішення буде, а церква буде мати під опікою прекрасний центр. Я думаю, що спільно вся громада Львова долучиться до того, щоб він був якісно облаштований, перебудований. Тому я не вважаю, що це є програш, але це такі поступові маленькі кроки до такої спільної мети та створення Дому милосердя в центрі міста на Короленка 7.